П'ятому час новин. А Люблінський трикутник у Львові. Там нині зустрілися президенти України, Польщі та Литви. Лідери країн обговорили поставку зброї для оборони України та про вступ України до ЄС. Кореспондентка П'ятого Марта Шикула знає більше. Вона на зв'язку із студією. Марто. Вітаю, Віталію. Зустріч лідерів трьох країн відбувалася тривалий час за зачиненими дверима у форматі Люблінського трикутнику. Лідери Польщі, України та Литви зустрічалися в останнє 23 лютого за кілька годин до повномасштабного вторгнення. Тому, власне, і основною темою перемовин нині була ситуація на фронті. Особливо у Соледарі та Бахмуті загроза нової ескалації та надання України допомоги в оборонній галузі. Президент Литви Гітанас Наусєда заявив, що Литва готова передати Україні озброєння для протиповітряної оборони, а саме потужні зенітні системи для оборони енергетичних об'єктів від ракетних атак та атак іранських дронів. Наусєда зазначив, що у Литві немає жодних суперечок на різних рівнях щодо допомоги Україні, як надані зброї, так і в наданні іншої допомоги, зокрема гуманітарної. От зараз Литва також планує передати і потужні генератори українські міста. А от тим часом президент Польщі не був конкретний, яке саме озброєння Польща готова передати Україні, але зазначив, що нині Збройні сили Польщі проходять масштабну модернізацію, і частина зброї буде надана Збройним силам України. Основне питання, яке нині цікавило журналістів, чи отримає Україна модернізовані танки «Леопард», що відповів лідер Польщі. Прошу далі послухати. Рота танків «Леопард» буде надана в рамках коаліції. Бо ви знаєте, потрібно отримати певні офіційні домовленості і згоду. Але спочатку нам треба побудувати міжнародну коаліцію. І ми ухвалили рішення про її формування. Перша рота танків «Леопард», яку, я сподіваюся, з іншими ротами танків «Леопард» та танками інших типів, буде надано іншими країнами дуже скоро. І дійсно є дуже позитивні сигнали і дуже позитивні рішення. Ми очікуємо об'єднаного рішення. Одна держава леопардами нам не зможе допомогти, тому що ми боремося з тисячами танків Російської Федерації. Зрозуміло, що наші люди, і вони все вже показали. Нема про що говорити. Вони міцніші навіть за російські танки. Я бачу, ще раз підкреслю, позитивне рішення з боку польських колег, обговорюємо з іншими державами. Польща та Литва допомагатиме Україні і відновлювати енергетичні об'єкти, які постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Мова йде про відбудову об'єктів інфраструктури у різних містах України. Також обговорили лідери Польщі, України та Литви інтеграцію України в ЄС та НАТО. Президент Польщі та Литви кажуть, що давно підтримують членство України в ЄС та НАТО, тому, власне, будуть підтримувати нас на усіх міжнародних аренах і переконані, що Україна має стати членом ЄС якнайшвидше. Тим часом Володимир Зеленський чекає ухвалення конкретних рішень та заяв щодо вступу України в ЄС, а не обіцянки, і чекає їх вже під час саміту, який має відбутися у лютому у Вільнюсі. Прошу, пряму мову. Наші країни є основними, що підтримують вас на шляху до отримання статусу кандидата у члени ЄС. А зараз нам треба рухатися далі, до нових досягнень. І зараз ваша країна у часи війни реалізовує усі ці рекомендації, які необхідні для того, щоб почати переговори про повноцінне членство в ЄС. І я думаю, що вже дуже скоро ми матимемо можливість обговорити це питання на рівні Європейської Ради. Адже засідання відбудуться 9-10 лютого. І наша країна робить усе можливе, щоб включити це питання до порядку денного. Сьогодні президент Зеленський наголосив, що 7 умов, які було надано Україні з боку ЄС, були реалізовані. І це справді дуже важливий аспект, важливий аргумент у всіх розмовах в Європейській Раді та інших європейських форумах. Чи Україна задовольняє всі умови щодо вступу в ЄС? Сьогодні Україна в дуже складній ситуації. І навіть в такій ситуації вона спромоглася реалізувати свої зобов'язання. А це, по суті, зобов'язання з наближенням до західних стандартів.
підтримку та допомогу надалі надаватимуть українцям у Польщі та Литві, тим українцям, які, власне, евакуювалися у ці країни через війну. Лідери країн також обговорили інші стратегічні рішення та плани, але вони залишилися за зачиненими дверима. Після розмови лідери підписали декларацію президентів Люблінського трикутника. Перед цим президент України Володимир Зеленський у Львові провів координаційну нараду щодо захисту кордону і безпекової ситуації в північно-західних областях України. І, як заявив президент після цього, окрім гучних заяв Росії, наразі ніякої загрози немає. Колега.